Президент США Джозеф Байден і прем'єр-міністр Іраку Мустафа Аль-Казімі поставили свої підписи під документом, який у всьому світі вже встигли назвати історичним. Місія США в Іраку завершена. Офіційно все буде закінчено до кінця поточного року. На цю тему поспілкуємося з нашим наступним експертом Богдан Бондаренко, експерт з політичних питань, з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, доброго дня. Добрий день. Тож, як ви прокоментуєте цю новину? Чи дійсно ви думаєте, що завершиться військова місія США в Іраку? Ну, перше питання полягає в тому, що насправді поки що невідома модальність цього виходу військ, тобто яким темпом буде виходити, чи будуть залишатися на окремих військових базах, скільки часу займе цей вихід і тому подібне. Ці питання поки що, наскільки я розумію, залишаються без відповіді. Другий аспект полягає в тому, що зменшення контингенту в Іраці – це була ще частина політики попереднього президента Дональда Трампа. Тобто в цій частині сказати, що абсолютно неймовірно щось унікальне відбувається, ні, не можна. Тобто Байден багато в чому дійсно продовжує політичну програму Дональда Трампа. Не в усьому, але багато в чому. Третій пункт пов'язаний з тим, що знову-таки зараз експерти говорять про наступне, і, власне, така думка є пануючою в цій частині, що Сполучені Штати Америки виділяють максимальні сили на те, щоб вступити в серйозний системний конфлікт з Китаєм. І, власне, для цього укріпляють свої позиції в інших регіонах, зменшують такі точки, де можуть мати проблеми. Як наслідок, допускається посилення Ірану в цій частині, це потенційно можливо. Але питання, знову-таки, розумієте, все на одне до друге зав'язано. Сполучені Штати зараз попередні інформації повертаються до спроби такої великої угоди, зокрема в ядерній частині з Іраном. Тобто, тут це одна із складових багатоходівки. Але повернуся до першого пункту, до того, що станом на сьогодні поки що не зрозуміло, яким чином буде здійснюватися повністю вивід військ Сполучених Штатів з Іраку в плані навіть в темпоральних критеріях. Пане Богдане, а яка зараз ситуація між Китаєм та США? Між Китаєм та Сполученими Штатами? Так. Враховуючи те, що вони зараз знаходяться в продовжуваному такому конфлікті, цей конфлікт має неймовірну низку різних шарових, починаючи від економічних, певних аспектів, санкцій, тому подібно, територіальні претензії Китаю в своєму регіоні, в Китайському морі, Південно-Китайському, а зв'язки Сполучених Штатів з росіянами для того, щоб уникнути зближення росіян з Китаєм і тому подібне. Тобто це, хтось називає це холодною війною. Я насправді не готовий до таких характеристик, але загалом виглядає так, що адміністрація Байдена готова, власне, сконцентрувати основні свої сили на тому, щоб боротися з Китаєм і при цьому, повторюю, зменшити напругу з, зокрема, там, з росіянами, десь, можливо, з Іраном, десь вийти з військами з Афганістану та із Іраку, і тому подібні процеси. Тому це, знаєте, це довгострокова, довготриваюча буде історія, яка, можливо, навіть не на одну каденцію. Скоріше за все, так буде. Дякую, пане Богдане, за коментар. На зв'язку з нами по телефону був Богдан Бондаренко, експерт з політичних питань. Говорили про завершення військової місії США в Іраку. Джо Байден заявив, що тепер настає час, коли Вашингтон буде надавати Багдаду технічну та навчальну допомогу. Співпраця, як сподіваються обидва лідери держав, буде щільним і плідним. Нагадую, що сьогодні в столиці розпочався Всеукраїнський форум «Україна-30. Децентралізація». Форум триватиме 2 дні. Під час сесії спікери обговорюватимуть реформу децентралізації як одну із найуспішніших реформ в Україні. Я зараз пропоную вам подивитись виступ прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Шановні учасники форуму, шановні колеги, вітаю всіх зі святом сьогоднішнім. Реформа децентралізації – одна з найуспішніших реформ в нашій державі. Доказом цього є конкретні громади, які отримали конкретні можливості, повноваження, можливості для розвитку і наочно, і фізично відчувають переваги від збільшених бюджетів і від отриманих
можливостей та ресурсів. Про успіх децентралізації свідчить також і відношення, і відгуки наших іноземних і міжнародних партнерів. Варто зазначити високий рівень довіри до цієї реформи зі сторони українського суспільства. Низка проведених соціологічних досліджень в Україні демонструє доволі високий рівень довіри і підтримку цієї реформи понад 60% українського суспільства. Стосовно основоположних засад, які є визначальними в процесі становлення і продовження цієї реформи, слід зазначити наступні 5 факторів. Перше – це новий адміністративно-територіальний поділ. Фактично Україна відійшла від радянської системи адмінтерустрою і перейшла до тієї моделі, яка прописана в Європейській хартії місцевого самоврядування, підписантом якої Україна є вже з кінця 90-х років. Звичайно, другий – це відповідальність на місцях. Сьогодні президент України на цьому наголошував, що разом з ресурсами, які отримали громади, дуже важливо розуміти, що до керівників громад і до самих громад перейшла відповідальність за свій розвиток, за свій успіх. Це, звичайно ж, важливо, що відтепер місцева влада має всі необхідні важелі і можливості вирішувати всі проблеми на місці. Тобто дуже короткий зв'язок між людьми, мешканцями громади, і владою, головою громади, і відповідними радами. Посилюється, відповідно, вплив громадян, аби отримувати більш якісні послуги, освітні, медичні, інфраструктура. Все це стає сьогодні дуже в такому оперативному вирішенні. Бюджетна децентралізація. З 1 січня громади перейшли на міжбюджетні, прямі міжбюджетні відносини з центральним бюджетом, з державним. Якщо капітальні видатки місцевих бюджетів от останнім часом були порядка 30 мільярдів гривень, то за підсумками 2020 року це вже майже біля 100, тобто збільшення в 3 рази капітальних видатків місцевих громад. Важливий показник, звичайно, ми хочемо і будемо робити все для того, щоб він зростав і громади ставали все більш заможними. Тут треба буде говорити про наступні фактори, які допоможуть громадам досягти цього успіху. Загалом, загальна картина по регіонах демонструє, що після утворення ОТГ значно покращилась і практика адміністрування податків і відносини з бізнесом. Тобто появилась взаємна зацікавленість і громад, і влади на місцях місцевої, і бізнесу вкладати гроші відповідно в добробут конкретної громади. Бізнес в цьому безпосередньо також зацікавлений, тому що це і привабливість, і розвиток для майбутньої робочої сили, для того, щоб більше людей були або мали настрій жити в тому або іншому регіоні, в тій або іншій громаді, не виїжджати на заробітки, а відповідно лишатись і працювати в тому бізнесі, малому, середньому і великому, який є на території місцевих громад. Ще один фактор – це розширення мережі ЦНАПів. Реформа децентралізації, звичайно, покликати спростити відносини держави і громад, і мешканців цих громад. І ЦНАПи – центри надання адміністративних послуг, як точка надання публічних і державних послуг, на сьогоднішній день себе повністю виправдовує, як така методологія. Сьогодні в Україні, минулого року ми майже вдвічі збільшили кількість ЦНАПів, сьогодні їх близько 900. Наша мета – 1500, майже так само, як кількість громад, навіть трошки більше. Чому? Людина має мати легку доступність до ЦНАПу. В ЦНАПі сьогодні надається більше 130 таких адміністративних послуг, і публічних, і державних. Звичайно, ця кількість буде збільшуватись. Звичайно, паралельно державні послуги будуть переходити в Дію і все більш ставати зручними і такими електронними, діджиталізованими. Але в будь-якому випадку громади продовжують отримувати кошти в межах субвенції на розвиток ЦНАПів. Цього року передбачено загальний бюджет програми відповідної складає 231 мільйон гривень. І в наступного року ми хочемо збільшити мережу ЦНАПів на 400 або більше одиниць. Інвестиційна привабливість. Що дає децентралізація? Не лише ресурси і повноваження, а лише й дає можливості. Тобто сьогодні бізнес напряму зацікавлений співпрацювати з владою, влада на місцях зацікавлена
притягнути бізнес до себе. Починається регіональна конкуренція між місцевими громадами, утворюються кращі умови для бізнесу, особливо малого і середнього, який може створювати точки зростання в кожній громаді, сплачувати податки, сплачувати заробітні плати, створювати нові робочі місця. Відповідно, кожен з українських регіонів має абсолютно унікальні можливості, відповідно, починається також і певна боротьба за розвиток цих унікальних можливостей, і влада на місцях, безумовно, краще від всіх, краще від центральної влади, знає свої сильні, слабкі сторони, відповідно, це покращує комунікацію з потенційними інвесторами. Ще раз повторю, не лише про іноземних інвесторів іде мова. В першу чергу ми говоримо про українського малого і середнього бізнесмена, про фермерів, які мають приходити і працювати в своїх громадах, отримувати там, відповідно, кращі умови. Зі свого боку, уряд продовжує, безумовно, роботу в сфері покращення інвестиційного клімату. Зокрема, продовжується робота над покращенням такого інструменту, як індустріальні парки. Є вже і в Вінницькій області, і в інших областях успішні приклади діяльності і роботи індустріальних парків. Вносяться відповідні великі інвестиції, починає працювати буквально сьогодні і наступного тижня уряд прийме остаточні вже постанови підзаконні до закону про інвесторів з великим обсягом інвестицій, або так званий закон про інвестнянь, і повноцінно запрацює вже і цей напрямок, який також створить таку певну синергію центральної місцевої влади. На сьогоднішній день вже понад 26 проєктів, які звернулись до Ukraine Invest, провели відповідні перемовини на суму 1,7 мільярда доларів США. Відповідно, є проєкти, які готові заходити вже в межах правил, встановлених законом про інвестнянь. Однією з головних програм державних інвестицій в регіони стала програма президента «Велике будівництво». Тут я повторю про синергію якраз роботи центральної і місцевої влади. Школи, садочки, приймальні відділення, лікарні, дороги, державні, місцеві – все це якраз показує синергетичний ефект і дуже успішну співпрацю центральної влади і місцевої. Повторю, чому. Місцева влада дуже гостро, дуже прямо і швидко відчуває потреби людей, потреби громад. І в цьому і сила децентралізації, що влада стала дуже близькою, дуже короткий зв'язок між людиною і владою. Що це означає? Це означає більше комфорту для людей, швидша реакція влади на нагальні потреби. Якщо раніше там центр приймав рішення ремонтувати якусь дорогу, школу чи садок, там не завжди на підставі об'єктивних обставин або об'єктивних потреб громади, то сьогодні ми впевнені, що бюджети громад розподіляються, власне, за тими пріоритетами, які є, власне, у мешканців громади, а не за якимсь принципом чиновника в київському кабінеті. І це дуже важливо. Головне, що всі ці напрями і реформа децентралізації має своєю кінцевою метою підвищити якість для наших мешканців, для українців, для мешканців громад. Проблеми, які можна ефективно вирішувати на місцях, повинні перебувати в компетенції громад, повинні вирішуватись швидко. І принцип субсидіарності, який є одним з головних правил організації влади в Європейському Союзі, має реалізовуватись і в Україні. За таким саме принципами і підходами. Центральна влада, в свою чергу, має сконцентруватись на створенні відповідних умов для розвитку регіонів, але ми залишаємося відкритими для відповідного діалогу. І сьогодні президент вже згадував про такий дуже потужний майданчик, конгрес місцевих влад, і він абсолютно ефективний. Ми розуміємо, ми бачимо постійний, конструктивний, дуже ефективний діалог з місцевою владою на базі і цього майданчика, і, в принципі, на підставі щоденної роботи. Тому сьогодні бажаю всім плідної співпраці, плідних діалогів в цих рівнів влади для всіх учасників цього форуму. Дякую вам, плідної роботи. Щойно ми разом з вами почули прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля на українському форумі «Україна-30. Децентралізація».